Єлизавета Левченко, авторка проєкту «Інтелектуальне чаювання». Виконує обов'язки координатора громадської організації «СД-платформа». Любить організовувати заходи в місті. Отже, інтелектуальне чаювання. Новий проєкт, який запускається в Миколаєві. Що воно таке? Бо чаювання, ну всі, я думаю, розуміють, бо, я так розумію, посиденьки, будемо розбирати якісь цікаві актуальні теми. Звідки взялась ідея? Взагалі, от ідея взялась звідти, що я координатор громадської організації, ми там проводимо такі заходи, і я вирішила, що потрібно зробити щось таке от окреме на постійній основі. Це буде проєкт «Інтелектуальне чаювання», це зустрічі для людей, для от різноманітних людей на от різні тематики. Це може бути і IT-сфера, і фотографія, і блогерство, і психологія, будь-яка. Будь-яка, так. І у нас вже є перша подія, яка буде, так. Ось, давай її представимо, розкажемо, що це буде, тому що от я зараз зачитаю, це зустріч з психологом, сексологом Анастасією Гарновською. Там багато буде тем, питань розбиратися. От, розкажи більш детально, як ви вирішили, чому зробили ви зробити першу саме таку подію, саме таку зустріч, і як ви, ну, я не знаю, знайшли одна одну з Анастасією, от, і розбирали ці питання, вигадували. Так, вона в нас була подія, от «СД сніданок», це трохи схоже, от, така от, такий захід, і ми з нею вирішили, що потрібно щось повторити на більш такій постійній основі, і це така епатажна тема, на яку люди йдуть, яка вона їм цікава, тому я вирішила, що можна спробувати і найпершу таку тему запустити саме більш таку звучну. Щоб люди пішли до нас, так, і більше якось дізналися про такий проєкт і хотіли долучитись. Я так розумію, людей вже багато зібралися, ось так, відгукнулися на цю подію. От розкажи, будь ласка, як взагалі реагують і, можливо, чи пропонують якісь вже наступні теми, свої теми? Так, вже пропонують, вже в мене є пропозиція щодо мами-блогера, вона, так, вже хоч 25 людей, але я вже закрила реєстраційну форму, бо більше не можна, бо не вміститься в закладі стільки людей. Ось, але навіть зареєструвався один хлопець, на жаль, хлопцям не можна, але це ще один привід зробити якийсь схожий захід саме для хлопців. Тобто тут будуть лише дівчата, так. Саме такі дівчачі посиденьки саме так. Будуть цього разу. Отже, максимальна кількість людей – це 25, так? Більше ніяк 23 не виходить? 23 бажано навіть отак, а тут вже ми навіть перебрали трохи. А інтелектуальне чаювання, я так розуміла, зрозуміла, це у вас був у вашій громадській організації, далі ти вирішила його зробити окремим. Наскільки ось такі чаювання, можливо, популярні не тільки в Миколаєві от зараз будуть, а взагалі по Україні? Де вони ще є? І як це все відбувається? Можливо, якийсь досвід ти приймаєш з інших міст, інших країн? Як це все буде відбуватися? Ось щось новеньке своє? Я в всій країні такого не бачила, бачила тільки в Миколаєві, але проводять так дуже рідко і дуже для такого малого кола людей, тому воно не дуже популярне, а місто в нас достатньо велике, тому мені здається, що завжди знайдуться люди, які захочуть прийти. І це такий, ну, я люблю проводити заходи, і людям наче подобається, тому чому б ні. Тим паче, це дуже цікаво, дуже інколи весело. Для людей, які постійно кажуть, що нема куди піти в місті, це дуже актуально. Тобто і ти займаєшся тим, щоб людям було куди піти в місті. Так, а взагалі, от розкажи, як тобі вдається все це організовувати, постійно, можливо, все встигати, і звідки береш завжди натхнення? Тому що вже не вперше в нашій студії розказуєш про нові заходи, які будуть, до яких варто долучитися. От розкажи трошки про себе, от як тобі вдається це все організовувати, щось придумувати постійно? Що стимулює, можливо, тебе? Мені подобається. В мене от якось воно відкрилось, ця жага до нових, до нових якихось заходів. В мене це виходить, а я люблю робити те, що в мене виходить. Тим паче зараз шостий курс, я вже закінчую навчання, і треба от якось вже вирішувати з діяльністю постійною. Тому я в пошуках і намагаюся все робити вчасно, щоб на все вистачало часу.
Я не знаю, як ти це встигаєш. І студентка, і зі свого досвіду пам'ятаю, що це дуже важко все просто встигати. Але ти знаєш, ти приклад, який от і навчання, і якісь заходи, і організація, в якій ти от дійсно виконуєш таку керуючу посаду, тобто все встигати, все робити, це дуже круто. Отже, давай повернемось до чаювання. Ось перша тема, це більш така жіноча. Чи вже заплановані наступні теми? Так. І як часто буде відбуватися? Ти кажеш, це на постійній основі. Коли і як часто, і як можливо шукати приєднатися людям? Ну, я які маю ще надію, не знають. Так, що буде відбуватись кожні 2-3 тижні. Наступне чаювання буде на от, англійській мові. Uh-huh. Так, там буде такий більш мотиваційна зустріч щодо як почати новий рік, як себе надихати і таке інше. І буде повністю переговорити на англійській мові. Uh-huh. Так. Ось, будемо намагатись постійно змінювати теми, але близько кожні 2-3 тижні. Але оце свята наші, вони трохи змінюють плани, бо всі люди хочуть відпочивати. Ну, після свят ми знову почнемо. Я думаю, можна зробити якісь такі святкові інтелектуальні чаювання, так, якісь такі класні теми придумати. А отже, коли цей захід буде, куди приходити, як приєднатись? А, вже закрили вони. Так. Вже закрили. Боже, але я можна забула. Приходити на англійське чаювання, яке буде 22 числа. Так, 22 грудня, запам'ятовувати, о якій годині приблизно і коли куди приходити? О 16. Ще не куди приходити, ще невідомо, але ми будемо повідомляти в Інстаграмі та Фейсбуці. А щось особливо собою треба мати, щоб прийти, от приєднатися? Ні, тільки гарний настрій і все. Я думаю, це дуже круто. Прийшов просто з гарним настроєм, ти вже приєднався, це вже класно, бо деякі там кажуть дрес-код, деякі там, можливо, щось собою мати. Просто візьміть із собою гарний настрій, думаю, це найкраще, щоб приєднатись до події. Отже, інтелектуальні чаювання будуть в Миколаєві, приєднуйтесь, це дуже круто, я думаю, і класна можливість дізнатися для себе щось нове, познайомитись із новими людьми, та й просто провести класний час. Я думаю, це дуже круто. Дякую тобі, що завітала, дякую, що розвиваєш наш Миколаїв і ось активне його життя. Єлизавета Левченко, авторка проєкту «Інтелектуальне чаювання», була сьогодні у нас в гостях.